Зараз ви побачите дещо крейзі. І зараз... Діти? Зараз ви самі все побачите. ЄСІ 17. Ти приготувалась? Коли хочеш. Знімаєш, коли хочеш. Близько і сидіть ближче. Hey! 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 А тепер те, що зробили, всі разом на раз, два, три ми підкидаємо вверх. Приготували? Всі точно готові? Как-то так. Ось так і живемо. Ви все бачите. Самі. Саша. Хорош! Да, хорошо, хорошо. Миша, как жить? Классно! Як життя, Марвелс? Ура! Настя, як? Лиця не кидала, давай бачу. Гарри, how are you? Ен, how are you? Сашка, як жись? Ти така красива. Данька, як жись? Як життя? Хорошо, да? Ось так, як і живемо, є ЄСІ 17 червень. Зберіть дітей, будь ласка. Краски Холі. Божаті, зберіть дітей. Ви все самі бачите? Куча селфі. Мальвіна, Yeah.
Ну що, як жизнь, синенькі? Іди до нас, іди до нас. Не наївся.